Дякую дуже. По-перше, хочу подякувати гостинній Полтавщині, Полтавській обласній військовій адміністрації, безпосередньо голові військової адміністрації пану Філіпу Проніну. Хочу сказати, що питання довкілля, воно, незважаючи на війну, залишається в фокусі. Воно залишається в фокусі не тільки ззовні країни, тобто у наших фактично євроінтеграційних прагненнях, наших спілкування з іноземними колегами, спілкування на дипломатичному фронті, але воно залишається в фокусі і всередині країни, оскільки кожен прильот, кожен дрон, кожна ракета – це забруднення не тільки атмосферного повітря, а й наших з вами водних ресурсів, земельних ресурсів. На сьогоднішній день в цілому по Україні Державною екологічною інспекцією вже зафіксовано понад 2700 фактів злочинів проти довкілля. Загальна сума збитків вже перевищує 2,1 трильйони гривень. Це колосальні кошти, це колосальні збитки, які ми повинні точно обрахувати і для того, щоб покласти в загальний кошик збитків і виставити окупанту рахунок. Сьогодні ми сфокусувалися на збитках і таких злочинах проти довкілля Полтавської області. Ми заслухали сьогодні доповідь і тимчасово виконуючого обов'язки голови Держекоінспекції України, і керівника відповідної інспекції Полтавської області. Ті цифри, які вони повідомили нам, вони підлягають сьогодні коригуванню. Ми дали відповідні доручення для того, щоб робота була ще більше активізована. Тому що я впевнений в тому, що багато ще є зафіксованих випадків по Полтавщині, які треба обрахувати і покласти в загальний кошик по країні. Чого варті тільки останні дні, коли відповідні прильоти, горіння нафтопродуктів, все це забруднення. З тих загальних збитків, які я назвав, більше половини – це забруднення атмосферного повітря. Це ті випадки, які треба фіксувати швидко, в момент, коли відбувається саме горіння, тому що потім в міжнародних судах буде дуже важко доказувати, що було, як це відбувалося, необхідна фіксація, необхідні заміри, відповідні лабораторні дослідження. Для того, щоб фіксувати, якісно фіксувати відповідні злочини країни-агресора проти України, і проти українського довкілля розроблено застосунок екозагрози, якою сьогодні користується кожен державний екологічний інспектор. Це врегульовано відповідною постановою Кабінету міністрів, якою і затверджено статус самого застосунка екозагроза, а також і порядок відбирання проб, порядок фіксації злочинів проти довкілля внаслідок військових дій. Тому кожен інспектор повинен цим користуватися, я впевнений в тому, що інспектори Полтавської області будуть більше приділяти цьому увагу після сьогоднішньої наради, і ми будемо отримувати більше і якісніше інформації. Цей застосунок, він доступний кожній людині, кожному громадянину не тільки в Україні, а й за кордоном, для того, щоб бачити загальні наші цифри, загальний дашборд щодо збитків довкілля. Тому що, ще раз підкреслю, наша мета – зафіксувати кожен злочин, поплюження і знищення кожного клаптика нашої української землі і виставити окупанту за це рахунок. Друге важливе питання, з яким ми приїхали, це ми обговорили з головою військової адміністрації подальшу взаємодію щодо розбудови інфраструктури управління побутовими відходами і не тільки побутовими. Я хочу нагадати, що у 2022 році прийнято відповідний закон, євроінтеграційний закон про управління відходами. Зараз завершується формування вторинного законодавства, відповідних постанов і наказів Міністерства довкілля. І вже з нового року ми розуміємо, що правила будуть змінені. Але ми повинні забезпечити сьогодні в кожній громаді дійсно такі об'єкти, які дозволять вже забути про сміттєзвалища. І показати, як ми не просто спалюємо на сміттєспалювальних заводах або просто веземо на полігон, а як ми дотримуємося принципів кругової економіки і як ми будемо далі сприйняті нашими європейськими партнерами вже в європейській родині. Тому я вже неодноразово розказував про наш такий великий проєкт по Україні. Я радий, що Полтавщина – це другий регіон після Київщини,
який фактично з нами сьогодні має таку кооперацію, підписаний відповідний меморандум з військовою адміністрацією та з органами місцевого самоврядування. Я впевнений, що це такий перший крок, це перша крапка першого кроку для того, щоб далі ми показали вже потенційним інвесторам, що ми маємо не тільки законодавство, яке сьогодні гарантуватиме їхні інвестиції, а й ми маємо певну згоду громад на те, щоб тут була сучасна інфраструктура, яка дозволить нам дійсно навести лад. Тому ще раз хочу подякувати і впевнений в тому, що це крок до якісної кооперації, яка в подальшому дасть якісний результат. Дякую. Вікторе Євгеновичу, запрошую вас до слова. Деталізуйте, будь ласка, що значить сьогоднішній підписаний меморандум для нашої області. По-перше, це знакова подія для нашої області. Останні 15 або 10 років майже нічого не відбувалося з точки зору екології в області. Ми бачимо, що наша така бездіяльність і накопичення сміття, вона призводить до просто екологічної катастрофи. Те, що ми робимо зараз, це, по-перше, вертикально інтегрована історія. Міністерство, військова адміністрація, 4 наші територіальні громади об'єднують зусилля. І що це означає? Що ми можемо показати інвестору, що разом, спільно ми зможемо досягнути результату. Буде побудовано 4 заводи. Це глибоке сортування відходів, це утилізація, виробництво сировини з пластикових відходів і це виробництво електричної енергії. Все це дозволить, і таке комплексне бачення дозволить нам вирішити нашу екологічну проблему. Дякую, колеги. Будемо переходити до блоку запитань. Будь ласка, представляйтеся і ставте ваші питання. Івана Дімова, я так запитала. Ви сказали, що буде, побудовано 4 заводи. Ми можемо говорити хоча б про якісь терміни? Ми зараз підписали спільний меморандум, в межах якого будемо якраз розроблювати всю технічну документацію, юридичну складову будемо опрацьовувати. Будемо працювати з нашими інвесторами. Це фінансова складова цього питання. Враховуючи ці 3 питання, ми зможемо вже вийти на конкретний термін будівництва заводів. По практиці, зазвичай, приблизно 1,5 роки займає процес узгодження технічної документації і всіх інших. І потім вже ми переходимо до проектної фази, коли буде побудовано. Той процес, який є, це не миттєвий результат, це якраз системний підхід на всіх рівнях влади. Я хотів би трошки додати. Дуже слушне питання, коли вони з'являться. Насправді, ми розробили таку програму велику, я детальніше про неї скажу, якої розмістила на мапі України більше 200 об'єктів управління відходами. Ми розуміємо, що Україна має свою логістику, Україна має свою щільність населення і має свою морфологію тих відходів, які утворюються у домогосподарствах. А ще ми розуміємо реально соціально-економічну складову і розуміємо, що українець, він може платити за послугу, за сервіс утилізації свого сміття рівно стільки, скільки він може платити. На жаль, поки що не так, як в Європі. З урахуванням всіх цих чинників і з урахуванням певних доручень і під час того, як я показував президенту цю програму, він в першу чергу поставив питання, скільки буде платити українець за вивіз сміття. Тому всі ці питання були врегульовані, є відповідний кейс, він показувався і на міжнародних майданчиках, він був і в Лугано, він був і в Лондоні цього року, і це відкритий кейс для інвестування. В Полтавській області ми говоримо про кластер, який розміщуватиметься у Лубнах, Кременчугу, Полтаві та Кобиляках. Ми говоримо сьогодні про орієнтовно 500 тисяч тонн твердих побутових відходів на рік. І ми сьогодні говоримо про потенційно 120-130 мільйонів доларів інвестицій. Це трошки менше, ніж аналогічні об'єкти в Європі,
але це логістичніше і доступніше сьогодні для нас з застосуванням тих самих сучасних технологій, які застосовуються в інших країнах світу. Загальна вартість таких інвестицій по всій країні, які сьогодні потребує Україна, це близько 4 мільярдів доларів. Завдяки співпраці з Європейською комісією сьогодні реалізовується feasibility study, тобто розроблюється перший пілотний такий проєкт будівництва таких заводів в Київській області. Ми потенційно розуміємо вже там інвесторів, які будуть туди заходити спільно з громадами. Бо це не повинен бути приватний об'єкт, це повинен бути об'єкт, співвласником якої, у якого буде громада, вона повинна бути зацікавлена в цій історії. Другий крок, який ми робимо, це Полтавщина, є відповідний обсяг інвестицій. Я впевнений, що 2-3 таких пілоти в різних областях, і тоді вже не ми будемо шукати інвесторів, а інвестори будуть шукати наступні об'єкти в наступних областях України, на наступних кластерах. Тому це дійсно визначальний крок, який показує, як правильно сказав Філіп Євгенійович, системність. І важливо, щоб в цій системності кожен на своєму місці виконував свою роботу. Тому така історія. Дякую. Так, як ви бачите, ми сьогодні взяли на себе такі потужні зобов'язання, і ми будемо відслідковувати процес саме покроково, що відбувається і в який термін. І ми зацікавлені, щоб всі наші європейські, американські партнери побачили, що ми готові до змін. Дякую. Дякую. Колеги, чи ще будуть питання? Скажіть, будь ласка, ми сьогодні вже визначені земельні ділянки в 4 громадах, в яких планують будуватися ті переробні заводи? Я відповім на це питання. Наразі розглядається декілька ділянок. Кожна громада пропонує зі свого боку свою ділянку. Це все влягає в матрицю розрахунку, звідки будуть доставлятися ці відходи. І, звичайно, що буде математично прораховуватися найбільш приваблива з інвестиційної точки зору модель. І, до речі, будь-який такий об'єкт, який буде будуватися, будь-то на Полтавщині, будь-то на Київщині, будь-то в іншій області, він повинен пройти певні стадії стратегічної екологічної оцінки, яка сьогодні передбачена нашим законодавством і передбачає певні громадські слухання, що є обов'язковим, і процедуру оцінки впливу на довкілля. Тому я впевнений в тому, що сьогодні казати про якийсь конкретний об'єкт недоречно, оскільки процедура оцінки впливу на довкілля передбачає завжди кілька альтернатив і обрання найкращої. Тому я впевнений в тому, що сьогоднішній документ, він показує готовність громад до співпраці, і питання в тому, що вже громади обрали найкомфортніше і з економічної точки зору, і з екологічної точки зору місце, там де такі об'єкти будуть розміщені. Уточніть, будь ласка, основні вимоги, вони мають бути розташовані поруч з сміттєзвалищами, поруч з ними має бути проїзна дорога. Які основні вимоги щодо цих земельних ділянок? Дивіться, ще раз кажу, під час процедури оцінки впливу на довкілля буду враховуватися дуже багато показників. Дійсно, наша логіка полягає в тому, що найкраще побудувати такий об'єкт поряд з існуючим сміттєзвалищем, тому що ті відходи, які з потенційно небезпечних стануть інертними, вони можуть використовуватися для рекультивації старих сміттєзвалищ, забирання звідти там біогазу або інших корисних компонентів, скажімо так, в тому числі енергетично корисних. Тому це дійсно було б логічно розміщувати такі об'єкти поряд з існуючими об'єктами, бо вони мають вже певну інфраструктуру. Проте ще раз скажу, це буде рішення органу місцевого самоврядування, тому що новий закон, він передбачає відповідні права та обов'язки. Тому право і обов'язки, більшість знаходяться в сфері компетенції органів місцевого самоврядування, тому давайте дамо їм змогу визначитись і вийти з відповідним найкращим, з найкращою пропозицією щодо розміщення таких об'єктів. Дякую. Колеги, ще питання, будь ласка. Так, будь ласка. Світлана, Степан, Суспільна, Полтава. Як щодо сортування сміття, на якому етапі воно буде здійснюватись? Оскільки заводи вони передбачають різне спрямування, то відповідно це ж передбачає і сортування сміття. От на якому етапі буде це сортування здійснюватись? Місцеві жителі самі будуть сортувати, чи будуть відповідні пункти?
чи вже безпосередньо на цих заводах це буде здійснюватися, і як це вплине на тарифікацію і саме виробництва? Дивіться, питання сортування сміття, взагалі, що таке сортування? Сортування – це те, що відбувається на об'єкті управління відходами. Те, про що ви, скоріш за все, питаєте, це розділення відходів, коли ми розділяємо його в різні бачки. Тому, відповідаючи на ваше запитання, сортування буде на об'єктах. А щодо розділення сміття на різні бачки у кожному домогосподарстві, для цього є кілька умов. Умова перша – це, по-перше, бажання людей це робити. По-друге, це потреба це робити. Для того, щоб виникла така потреба, ми розробили і урядом вже схвалено, направлено до Верховної Ради, закон України про відходи упаковки. Цей закон про відходи упаковки передбачає запровадження розширеної відповідальності виробника. Тобто, ви виробляєте, наприклад, воду у пластиковій пляшці, і ви, як виробник, ви ж не продаєте пляшку, ви продаєте продукт у вигляді води, яка розлита в цій пляшці. Тобто пляшка є упаковкою. Значить, ви несете відповідальність, як виробник, за те, щоб певний відсоток цієї пляшки був повернутий назад і перероблений, менше потрапляючи в навколишнє середовище. Цей принцип РВВ, розширеної відповідальності виробника, працює в усіх країнах Європи по-різному. І питання в тому, що саме виробник повинен нести цю відповідальність, стимулюючи і людей, і маленькі, і великі інфраструктурні об'єкти щодо повторного використання або шляхом сортування, або шляхом окремого збирання, або шляхом встановлення певних об'єктів, де можна буде комфортно здати і отримати назад кошти, або шляхом встановлення фандоматів в зручних місцях, де можна буде це здати. Тому питання не в тому, чи є у кожного громадянина, чи є в кожному домогосподарстві два чи три бачки. Питання в тому, а чи є попит на те, що знаходиться в цих трьох бачках. Тому ми підходимо до питання комплексно. Реформа управління відходами в Україні блокувалась багато років. Лише в 2020 році почався процес розблокування. В 2022 році за Верховною Радою проголосовано закон про управління відходами, рамковий, який ніхто не мріяв навіть, що його проголосують. Тому ми пішли системними кроками, і я впевнений в тому, що в подальшому і сортування з'явиться, і розділення з'явиться. І ми будемо робити подальші кроки для того, щоб якомога менше цієї упаковки з'являлося у навколишньому середовищі і якомога більше перероблялося, дотримуючись принципів і правил кругової економіки, які працює у всіх цивілізованих країнах. Колеги, ще питання колись будуть? Можна до нас кращі питання? Моє ім'я Альона, я журналістка видання ЗМІ. Хотіла б уточнити. Ви сказали, що будуватимуть заводи, я так розумію, в Полтавській громаді також. І зважаючи на те, що у нас є міське сміттєзвалище, яке вже давно потрібно було закрити або екультивувати, хотілося б уточнити, чи є якесь бачення розв'язання проблеми саме з ним? Дивіться, я думаю, що насправді це питання коректніше задати саме представникам Полтавської міської ради. З приводу результатів сьогоднішньої наради, сьогоднішньої зустрічі з Держекоінспекцією, було ще озвучено доручення щодо дійсно комплексного підходу до вирішення питання сміттєзвалищ. Ми можемо довго дискутувати, що робити з тим чи іншим сміттєзвалищем, тому що іноді і біля деяких обласних центрів є сміттєзвалища, які дійсно є небезпечними. І, на жаль, тільки такі випадки, які відбуваються, як, наприклад, на Грибовичівському сміттєзвалищі під Львовом, вони заставляють дійсно зробити крок, щоб його закрити. А деякі органи місцевого самоврядування намагаються відтермінувати рішучі кроки, вірячи в те, що ще місяць, ще два, ще рік. Тому я впевнений в тому, що сьогоднішня зустріч, сьогоднішня згода – це перший крок для того, щоб з'явилася якісна альтернатива. А від того, чи буде якісна альтернатива, вже залежить, чи дійсно буде вирішено питання з іншими усіма сміттєзвалищами, або це залишиться виключно дискусія, нарад, протоколів,
та інших паперових домовленостей. Тому впевнений в тому, що якщо ми спільно підемо тим шляхом, який обрала Україна сьогодні, зробимо певні кроки і дійсно відкриємо двері інвестору, а ми зі свого боку робимо і спрощення, і цифровізацію дозвільних процедур, і показуємо, що ми сьогодні всі разом задля спільної мети. Якщо ми все-таки переконаємо інвестора зайти, то впевнений в тому, що далі нам треба буде тільки спостерігати за будівельно-монтажними роботами та займатися тим, що пояснювати людям, як правильно забезпечити поводження з відходами. Я би хотів ще додати, що зазвичай відтермінування проблеми, вирішення проблеми відбувається тоді, коли немає його рішення. Міністерством був напрацьований якраз алгоритм рішення. І коли ми його почули, ми зрозуміли, що це якраз дійсно те, що потрібно області. І в нас не лише таке полтавське сміттєзвалище, у нас багато незаконних сміттєзвалищ по всій області. І потрібно вирішувати ситуацію не десь локально, а спочатку глобально. Дякую. Колеги у студії, можливо, хто підключався, можливо, у вас будуть запитання. Дякуємо. А хто присутній, ще, можливо, питання будуть? Дякуємо. Дякуємо. Тоді та наступне зустрічі. Я можу ще два слова додати з приводу паливної деревини, тому що це теж важливе питання, яке ми розглядали сьогодні. Попереду опалювальний сезон. І дуже важливо сьогодні забезпечити кожного українця не тільки на деокупованій території, а й на територіях, які наближені до бойових дій, а й в принципі по всій країні. Тому що обстріли відбуваються щодня по всій території. Кожна область, незважаючи на те, чи на сході, чи на заході, але вона потенційно в зоні ураження, на жаль. І ми розуміємо, що можуть виникати складні ситуації в цієї зими, тому на сьогоднішній день є ряд доручень, які складаються з того, щоб забезпечити і запас паливної деревини для населення, забезпечити доступність цієї деревини, яка включає в себе і логістику, і відповідно ціноутворення. Тому ми сьогодні послухали доповідь керівника Держлісагентства, доповідь керівника відповідного територіального офісу ДП «Ліси України». Розуміємо, що на сьогоднішній день на Полтавщині у нас є близько 10 тисяч кубічних метрів дров постійно на складах, є відповідний ресурс щодо забезпечення. Проговорили з головою адміністрації питання координації, щоб дрова доїхали до кожного українця, там де це потрібно, включаючи незахищені верстви населення. Тому впевнений в тому, що відповідно до наших домовленостей, відповідно до доповіді, питання щодо паливної деревини на Полтавщині цього опалювального сезону буде вирішено без підняття відповідної ціни і з забезпеченням відповідної доступності. Тому дякую. Останнім часом ми спостерігаємо дуже багато перевокадів, в тому числі і з жертвами. Перепрошую, зараз запитують, трішки пізніше включіться. Дякую. Чи вистачає в нас арбористів, фахівців, які визначають, що дерева потрібно спилювати, фахівців, які займаються спилюванням? Якщо ні, то що робиться в цьому? Дивіться, відповім на це питання. Найголовніше – це бажання. Бажання – це зробити, перевірити, знайти, спилити. Коли ми бачимо, що таке відбувається, і влада ніяк не реагує, якраз тоді влада і змінюється. І ми тут саме для того, щоб реагувати на такі речі і мотивувати людей, щоб вони це робили. Я додам зі свого боку, що при кожній міській раді, при кожному органі місцевого самоврядування є відповідна комісія. Я абсолютно згоден з головою військової адміністрації, що такі комісії вони повинні працювати. Є іноді факти, коли відбуваються певні зловживання, коли здорове дерево в
населеному пункті спиляли, тому що комусь так було потрібно або комусь воно заважало. Якщо це рішення органу місцевого самоврядування, воно зроблено в межах і в спосіб з відповідною сплатою відповідної вартості і зроблено по закону, окей. Якщо це зроблено не в межах і не в спосіб закону, тут вже повинна наступати відповідальність адміністративна або кримінальна. Тому я впевнений в тому, що дійсно такі комісії повинні працювати, але територія міста або іншого населеного пункту – це питання вже органів місцевого самоврядування щодо швидкості їх реагування і ефективності реалізації політики. Дякую. Пане Володимир Дмитренко із Кременчуцького телеграфа, будь ласка. Да, я, на жаль, чомусь не чую ті питання, які вам ставили, і по відповідях можу здогадуватись. Але з приводу до реформ, є таке питання, що зараз в містах активно підніше йдуть реально нормальні дерева, зокрема фруктові, які жителі там доглядають, а також користуються їхніми плодами, зокрема птахи, які їдять ті кляки, які залишили ще міста, окрім там цих типу голубів. А сухості і аварійні там постоять. Ну і зазначається, що це через те, що ці здорові дерева мають більше КПД, і через те їх пиляють. І моє питання таке, чи є якийсь реальний алгоритм для журналістів чи активістів, як протидіяти цьому? І чи існує державна стратегія по збереженню та відновленню не за всі гроші світу цих міських деревних насаджень, які зараз ідуть пізніше у зв'язку з війною і тому подібне? Ну, ми майже на те саме питання ще не відповіли, але я прокоментую ще раз, що дійсно такі комісії існують в територіальних громадах, і вони дійсно мають працювати і вирішувати такі соціальні питання. Там, де ми бачимо, що щось не відбувається, ми будемо реагувати активно. У нас якраз така проактивна позиція по допомозі всім верствам населення і по допомозі по всіх питаннях, які ми можемо вирішити. А якщо ви бачите якісь такі тенденції або факти, будь ласка, інформуйте нас. У нас є гаряча лінія, і ми відповідаємо і не лише там на соціальні, військові, на такі теж питання. Ага, є ще питання до пана міністра. Чи є реальна практична користь для довкілля наших міст від того, що впало листя, прибирають з вулиць, адже екологи стверджують, що краще воно було на цих газонах залишалось для перегнівання або під деревами зберігалось для того, щоб на весну було чим годувати ці дерева? Чи це просто для красоти і освоєння грошей? Ви знаєте, дуже таке питання дискусійне з одного боку. З іншого боку, на нього краще, ніж я, можу дати відповідь науковці. Я впевнений в тому, що є частини місцевих, міських територій, де це листя точно треба залишати. Там, де це можливо і там, де це буде корисно для навколишнього середовища і дійсно для рослинного світу. Можливо, є частини там, де дійсно, з якоїсь точки зору, їх краще прибрати. Можливо, з естетичної, можливо, з безпекової. Тому що давайте не забувати, що після того, як, наприклад, російські війська вийшли з Києва, їх вигнали звідти ДРГ, під тим опалим листям могло бути все, що завгодно. Тому давайте зважати на це. Якщо казати про європейські практики, то я, наприклад, бачив кілька столиць, там, де листя не прибирають, а бачив кілька досить сучасних міст європейських, в яких навіть дерева повністю зрізають гілки, там спеціальні платани, там, де влада місцева вирішила, до речі, це було в Швейцарії, де влада вирішила, що їм дешевше зрізати повністю гілки, щоб за перші місяці нового року, коли вже відбувається вегетаційний період, ці дерева відновлювалися дуже швидко, щоб не прибирати сміття. Це теж їх рішення.
Проте я впевнений в тому, що кожна громада повинна виважено підходити до таких рішень і визначати, як вона буде поводитися там з опалим листям або з своїми зеленими насадженнями, з урахуванням не тільки з урахуванням найкращих практик, а й з урахуванням кращих рішень для навколишнього середовища. Пане Володимир, будь ласка, так, останнє, бо ми виходимо по таймінгу. Дякую. Да, чи може міністерство розіслати по населених пунктах, зокрема Полтавської області, нагадування про заборону пілування дерев у містах відповідно до правил утримання зелених? Бо деякі чорнобильці комунальні стверджують, що такої заборони немає, а це просто красиво. Да, я прокоментую це питання. Ми переговоримо з департаментом, у нас якраз тут представник, як це зробити найбільш ефективно і швидко. Міністерство формує політику, а ми з вами маємо її тут реалізовувати. Дякую.